Доброго ранку, друзі! У нас в гостях людина, яку ми насправді дуже довго не знали, як представити. І зрештою вирішили представити наступним чином нашого гостя. У нас в студії Іван Литко, духовний кравець. Так, людини з такою професією в нас ще точно не було. Доброго ранку, Іван! Доброго ранку! Раді вас бачити в нашій студії. От таке от ажіотаж викликала ваша поява, тому що ну, справді, кравці були, дизайнери були, але духовних кравців в програмі «Ранок на тесі» ще не було. Отже, наскільки відповідальна ця робота, важка, легка шити одяг для священнослужителів? Ну, насамперед, це не є важко. Головне це зрозуміти. Тобто, головне, для кожного треба шити одяг, то ж, чим священники відрізняються від нас? Саме головне, то можна покроїти правильно треба. Або і кроїти? Так, да, однозначно треба покроїти його, правильну розкладку розкласти і не забувати, щоб пошити. І примірка. А де ви вчилися? О, я вчився в Києві, в Київському національному університеті технологій та дизайну. Сам вчився я спочатку на технолога, потім пішов на дизайнера. Угу. І там цей університет, справді, там мені дуже чого багато. Так, да, якби не він, я б навіть не знав, як шити. Тому що там були ті люди, які дали мені пошту до самого, якби, самого життя. Uh-huh. І цю професію мені затягнули. А чому саме Київ? Тому що я зрозумів, що якби, столиця надасть ті можливості, які є у нас на Україні. В Київ їдуть не лише навчатися, в Київ їдуть, щоб навчатися і залишитися там. А ви повернулися на Закарпаття. Ну, повернувся, тому що рік тому померли мої батьки. І, якби, ой, співчуваю. Це... Дякую. Це було саме мого батька. Він це шив одяг для священників. Я перепрошую, тема да? в нас дуже серйозна, ми її продовжимо. У нас є глядач, який дотелефонувався. Ми вислухаємо його і будемо продовжувати розмову. Не лякайтеся. Добре. У нас дуже хороший глядач. Доброго ранку. Да, вітаю, шановна ведуча, вітаю вашого гостя. Ви знаєте, от я коли дивлюсь на вашого гостя, то чомусь мені він схожий з людиною, яка не просто є, скажімо так, мистецькою щодо священного одягу, але вона схожа по професії до людей, які є саме художниками чи художниками по іконах, тобто у цьому плані, тобто має бути якась підготовка певна. От мені цікаво, чи є у нього власне певна підготовка, як є у іконописців, тобто певна кількість часу потрібно постити, відповідна молитва, налаштування, чи є в цьому плані, і тому що, власне, як говорять священники, вони відчувають, власне, чи це просто одежа, чи це дійсно має духовну якусь ознаку одежа, яку вони одягають під час своїх ритуалів. Гарно, дякую. Якщо коротко, чи під час пошиття одягу для священнослужителів ви дотримуєтеся посту, молитесь спеціально, чи це просто сприймаєте як робочий процес? Чи надаєте цьому якось такого глибшого значення? Я питав це священників, вони казали мені, що має бути як один конкретний етап, да? Як це повинно виглядати. Угу. А далі ти вже сам як собі дизайнер, ти собі придумовуєш, будь-яку вишивку кладеш на нього, і після того, коли я вже як сам пошив, зробив, я відношу до цього лише як до роботи спочатку, тому що я не можу, я не знаю, як це спочатку, тому що мені лише 23, і я не зовсім впевнений в цьому, чи я це буду робити надалі. Угу. Але я хочу продовжувати це, і самі священники, вони самі собі там освящають це. І після того, як вони це святили, вони одягають, навіть біля мене не було, були ще коли я вдаю їм примірити підрясник, то вони його там перехрестили, там щось помолились собі, да, і одягнули вже його тоді. Тобто ви, звичайно, із шаною ставитесь до своєї роботи, однозначно, із такою якоюсь повагою, але от уже якогось такого, я не знаю, ореолу цьому одягу, якогось такого духовного значення надають самі священники. Так. Вони здійснюють молитви над цим одягом, так? Ну,
мабуть, так. Добре, продовжуємо говорити про ваш прихід до цієї справи. Ви коли вчилися в Києві в інституті, так? Університеті. В університеті. Ви коли навчалися в університеті, ви тоді думали, що ви будете шити одяг саме для священників, щоб продовжити справу тата? Хотіли бути дизайнером просто? Я схотів дуже сильно з ним спочатку, щоб він мене якби всього навчив, як правильно, що саме треба зробити, а після того вже як відкрити в Києві. Саме це я хотів продовжити. Ви хотіли це в Києві? В Києві, так, дуже хотів сильно відкрити це в Києві, але в мене якби не вийшло. Я не встиг закінчити університет, і довелося, як і в університет, змішувати з роботою вже, тому що це був як один дохід мій. І так довелося робити мені. Потім там була в мене одна жіночка на роботі, яка зі мною теж працює, Тетяна, то вона мене дуже багато чого навчила, дуже багато чого виручала мене навіть і зараз. Що де ви працюєте? У вас є якесь ательє, чи ви в місті як окрема працюю. Одиниця? У мене така невеличка майстерня є, який батько ще відкрив далеко, в 2000-х роках. І священники знають, що там шиють. І коли приходили, туди дивляться такі на мене. А ти шиєш, да? Кажу, ну. Ну я також здивувалась, коли ви прийшли дуже такий юний і зовсім не схожий на людину, яка шиє одяг. Каже, так, шиємо все, тому що це як кожен робить те, що він вміє. Треба бути кращим у своїй справі. Супер, згодна з вами на всі 100. А от вам хтось допомагає, чи ви сам? Ні, то допомагає мені жіночка. Та жінка, яка власне вам і допомогла, і навчила вас багато чого. Вона мені показувала, як правильно пошити, що так неправильно робити, каже Ваня, ну це ж не можна так зробити. І знаєте, коли ти шиєш, ти розумієш, що це неправильно, ти хочеш від неї це приховати, вона так дивиться після того на твій виріб, каже, ні, пори. Це неправильно. І ти розумієш, що да, ну, людина ж не буде в такому ходити. Це неправильно зроблено. І я поров, переправляв. Але не було таких випадків, що неправильно зробив. Ні, прийшло, був один випадок. Да, я неправильно був зробив, бо приходила до нас дитинка, підрясники шити. Я ніколи не шив її підрясники. Дитині було років 9, мабуть, чи 8. І це мене дуже сильно здивувало, тому що в них стіхарики. Ну, такі маленькі, кольорові вони. І я неправильно викроїв. Я пошив, і ми одягнули на дитину, і ми дивимося так, і це неправильно зроблено. А дитинка така в примірі, так все гарно. Думаю, все дитинка не помітила, що щось не те? Так, да, я повністю перепоров все, перекроїв. Але в університеті вас не вчили шити цей одяг? Ні. Ну, спеціальний одяг ні. Для священників? В університеті ми вчили всі стандарти, тобто штани, як будуються, сукні, спідниці, піджаки, рукава. А саме це для мене був шок, якщо чесно. А який перший, що з цього священного одягу ви пошили перше? Пам'ятаєте, і в якому віці? Чи це було разом з татом, чи це було окремо вже? Я допомагав батьку завжди шити. Ну, це були детальки до рис, до самих там, на чаші там в них є, потім різні скатерки були. А зазвичай ще шив в нього шапки, скофі називаються вони. Є шапки. Шапки шиють? Шапки, так. Да. Такі в них є шапочки. Вони так одягаються. От я, готуючись до ефіру, насправді, ну чесно, якби не ви, я б ніколи цією темою не зацікавилася, тому що вона така дуже вузька, вузькоспеціалізована. Одяг священника складається такі просто слова: підрясник, ряса, доручі, набедренник, пояс, епітрахіль. Епітрахіль. Складається, ще є. І ви це все вмієте шити? Абсолютно все. От я вчора його шив. І ще фелоні, така велика штука, яка одягається. Потім йде петрахіль, набедреник, воздух, то як така скатерка, на чаші такі дві штучки є, і поруч на руки одягається. А важко це робити? Треба вміти. Ну, як сказати, не є легко. Я б не сказав, що ти кожна людина, яка вміє шити, вона прийде, вона це збере. Да, я перший підрясник шив годин, мабуть, 5. А хто робив вам замовлення і чи не боявся той священнослужитель доручати вам таку місію? А я дуже впевнено говорив. Ви та ви зараз впевнено говорите? Так, звичайно, пиши, що там такого, давайте мірки зніму з вас. Я мірка, потім сижу на лекала, дивлюся, такі, як це зробити, як це покроїти, я не знаю. Тому що священники не всі прямої фігури, так? Да? Є ж якісь животи, є її плечі. Переважної більшості? Так. Да. Ти стоїш таки, дивишся об хваталі 120 і думаєш, як я на нього посажу підряд? Так, я не знаю. І підходить, ти сідаєш, шиєш, це виходить. У вас багато, якщо можна так сказати, про отців духовних, у вас багато клієнтів? Достатньо. Вони лише з Хуста чи із всього Закарпаття, з України, можливо, є? Я вам скажу, що я зараз відправляю в Росію підрясник. По всій Україні відправляю підрясник. Ну, загалом вони шиють підрясник, це як їхній повсякденний одяг.
Ага. Він такий чорний переважно, так? Так, чорний, темно-синій, там вони ж собі вибирають кольори. З Праги багато, з Угорщини, Словакії, тобто дуже багато є. Я так зрозумів, що... А так замовляють дистанційно, не... як ну, примірки відбуваються? Ось це, да, це проблема інколи виходить, то ж нам кажуть, які мірки є, самі головні, там довжина хоча б виробу, довжина рукава, а далі ми вже по формулах все розраховуємо, щоб правильно посадити на людину. А ви взагалі віруюча людина, релігійна? Ну, звичайно ж. Ми ж на Закарпатті всі віримо. Ну, ми всі віримо, ми всі ходимо в церкву, але по-справжньому глибока віра є далеко, не всіх погодьтеся. Ви можете себе назвати глибоко віруючою людиною? Не можете? Ні. Чому? Тож я така вам вдячна за відвертість. Чому? От... Як вам сказати? Мені здається, читав багато психології, коли був в Києві. І я розумію, що коли ти просиш, воно тобі дається. І я не можу сказати, що це Бог. Можливо, є Бог, я ж не знаю. Ну, я не зовсім вірю. Типу, да, я ходжу в церкву, я намагаюсь, дивлюсь, читаю навіть Біблію, Коран навіть прочитав. Але мені здається, що він є. Він є, але форма, яку він приймає, є такою абстрактною. Але ви... головне, що ви вірите в Бога. Насправді, скажіть, будь ласка, люди дотичні до якихось таких духовних справ, я можу назвати це духовною справою, якщо ви шиєте одяг для таких людей, на них це має якось відбиватися, ця їхня робота. Ви можете сказати, що пошивши не один десяток цих речей, ви стали кращими, ви стали іншими, у вас змінився погляд на якісь речі, у вас відкрилося якесь третє око. От можете сказати якісь такі речі про себе? Ну, я дуже багато чого дізнався. Я коли був якби дитиною, я в Закарпатті, я молився кожен вечір. Я справді думаю, що священники – це великі люди. Uh-huh. Ну, я не кажу там нічого, але багато священників хороших, а є і не дуже хороших. І це ви бачите, спілкуючись з ними? Так, да, доводилося з такими зустрічатись. Я нікого не сужу, типу, не кажу нічого поганого, але якщо ти вже священником став, то будь ним. Типу, треба ж бути кращим. Ти ж це беруть приклад, люди до тебе звертаються з проблемами, тож потрібно якби відчувати. Утім, переважна більшість священників все-таки... Ні, хороші. Хороші. Да, до мене навіть неодноразово приходжу, я до них з ними спілкуюся, виходимо на коридор, там дуже довго з ними спілкуюсь, що цікаво мені. А про що ви спілкуєтеся? Це таємниця. Тобто це якась така розмова, схожа на сповідь відбувається? Ну так, да, однозначно. Вони стають, ті священники, які до вас звернулися, вони стають вашими постійними клієнтами, як правило? Вони дивляться, який це пошив. Якщо їм подобається, вони повертаються. А багато людей взагалі носить одяг для священників? Вам це не відомо? Відомо. Багато? На Закарпатті? На Закарпатті я знаю, що є один Іван, який шиє Виноградові. Також Іван? Є один Іван, який мій брат двоюрідний. Ще один Іван? Так, який шиє на Хвості. Ага. Три. Є ще, як я, Іван. Є ще, я випадково знайшов одного ще Івана. Чотири? В Чернівецькій області. Ні, Чернівецька область, так. Чотири Івани, які я знаю. А ви не замислювалися, що чому всі Іван? Духовні кравці, так, Іван? Я не знаю. Для мене це дуже дивно стало. Ну, треба простежити, треба подумати. Угу. Я думаю, що це не випадково. Ви сказали, що ви не впевнені, що хочете займатися цим і надалі в майбутньому. Угу. А чому немає цієї впевненості? І якщо її немає, то, напевно, у вас є якісь інші, окрім цього напрямку, якісь інші види діяльності у планах? Я б хотів дуже ще джинси шити. Джинси? Так. Я не знаю, що на мене, всі дуже хочуть джинси шити. Але для джинсів потрібно мати чи машини спеціальні, які петлі там вибивають, запушувальні машинки різні. І... А тканину дістати? Ще матеріали, да, дістати. Хочу справжній матеріал діставати, а не синтетику, яку з Китаю дають. Тому що з нею мені неприємно працювати. Я лише хочу працювати якби справжніми матеріалами. А одяг для священнослужителів, тканина, проблем з отриманням тканини немає? Є. То він є... також є? Так, да, є. А в чому специфіка? Вони є грецька тканина, матеріал. Прямо є... з Греції? Прямо з Греції, так. Угу. Да. Є ще якби з Росії, з Москви, є з Китаю. Тож є три види їх таких. Є дуже погана, є середня, є дуже хороша. І ціна теж дуже хороша і дуже погана. Але ви займаєтеся не тільки кроєнням, пошиттям, а й оздобленням, вишивкою. Це все також на ваших плечах? Ну, не зовсім, якби я роблю вишивку, та в мене є брат теж. Угу. І він робить вишивку мені. Я його прошу, там зробить це, він нам...
залюбки мені все робить. Це ручна робота? Ні, машинна виробка. Машинна. Тому що ручна робота – це було дуже довго. А ця вишивка має якесь символічне значення? Чи просто повинно естетично виглядати? Як це відбувається? Мені раніше казали, що повинен бути там виноград на ньому. Вишити. Але самі священники якісь свої побажання не говорили? Говорили. Говорили. Да, вони постійно кажуть, а я хочу, щоб у мене тут був виноградик, я хочу, щоб тут був листочок у мене, вишив мені так, вишив мені донизу, на рукавах. Модники такі. Да, їм це подобається. Вони хочуть, хто ж теж хочуть виглядати гарно. Ну, скажу вам відверто, що такої незвичайної для мене і дуже цікавої розмови в програмі в нашій ще не було. Я неочікувано для себе відкрила, що це насправді дуже цікаво, і це зовсім не так сумно і не так нудно. Ну, от мені це уявлялося як якась така нудна робота. Я вас уявляла таким старшим, поважним чоловіком з такою сивою бородою, з таким тихим голосом і глибоко-глибоко віруючим, який повністю в цій справі і справді відштовхується. І цитатами з Біблії говорить. От я вас так уявляла. Не знаю, мені дуже цікаво, і я б хотіла з вами ще зустрітися. Я думаю, що наша зустріч відбулася не випадково, і цей процес пошиття одягу для отців духовних, можна навіть зробити про це сюжет і показати нашим глядачам, я думаю, що їм буде надзвичайно цікаво. І в мене є підозра, що в нас є ще один телефонний дзвіночок, тому, напевно, почекаємо, ще в нас є трошечки часу і поговоримо. Іван, скажіть, будь ласка, от як ставляться дівчата до того, чим ви займаєтесь? Ви молодий хлопець, вам 23 роки. От не ставить вам запитання, чому ти цим займаєшся? Поший мені сукню, не просять. Просять, я їм шию. Тобто ви, окрім одягу для священнослужителів, шиєте ще й будь-який одяг, який вас попросять інші клієнти? Не да. Зосереджуєтесь тільки на цьому? Ні, не зосереджуєш. Багато просять від мене пошити і штани. Ну, не пошити штани, а переробити їх. У мене все переробки йдуть. О, у мене дуже сильно широкі, перероби мені. І дівчата дуже здивовуються, дивляться, як це? Але нормально все сприймають. У нас таки є телефонний дзвіночок. Доброго ранку. Доброго ранку, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Ще мене не чути. Вас чути дуже добре. Доброго ранку. Доброго. Я Ужгородська. Доброго ранку, я Ужгородська. Говоріть. Дуже дякую вам за такого дійсно цікавого гостя, таку унікальну професію, з якою дійсно мало хто знайомий. Успіхів йому. Івану вашому Литко в його роботі. Хай його праця допомагає священникам виліковувати наші хворі душі, вести себе праведно, а йому щастя в особистому житті великого. Боже, як красиво. Ми вам дуже гарно дякуємо за такі нетривіальні побажання. Я також вам бажаю, щоб ваша робота приносила користь нематеріальну, а щоб справді, коли ваш одяг, тому що ви сказали, що у вас є ця віра всередині, ви вірите в Бога, і щоб коли священник одягали одяг пошитий вами, вони ставали ще кращими, ще духовнішими, і справді, щоб ця віра передавалася від них до нас і поширювалася таким от способом. Дуже цікаво мені було з вами розмовляти, дуже цікаво мені було з вами познайомитись, і я переконана, що ми з вами ще зустрінемося в цьому ефірі. До нас приходив Іван Литко, духовний кравець. Ми з ним спілкувалися про специфіку пошиття одягу для священнослужителів. Продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на тисі». Ефір триває.